Бібліобас – перезавантаження. Бібліотеками Дніпра їздитиме ретроавтобус з виставками. Він стоятиме під бібліотеками по 2 тижні та принаджуватиме відвідувачів. Так, автори проєкту хочуть залучити дніпрян до читання та відроджувати популярність бібліотек. Нині бібліобас припаркувався поблизу 2-ї міської бібліотеки, що на Щепкіна 10. Років 35 тому такі автобуси були пересувними бібліотеками, цирками, театрами. Цьому басу дніпровські музейники дали 2-е життя. Ми спасли його за 5 хвилин до смерті з пункту прийому металу. Тобто дзвінок – берете або не берете? Ми говоримо – беремо. А так би його через 5 хвилин розрізали, він був абсолютно облуплений, ржавий, ну, з дуже маленьким пробігом. В течение півгода наші механіки відновлювали ходову частину, двигатель і покрасили його. Тепер він – бібліобас, музей на колесах та приманка до читальних залів. Гліб Мунчан зайшов до автобусу одним із перших. Розповідав нам про те, як цей автобус, наприклад, возив працівників, які будували нові будівлі, і вони в цей час приїжджали сюди на перерву, щоб прочитати нові книги. У бібліобасі – презентації 3 виставок дніпровських колекціонерів та сучасна література. Автобус є своєрідним майданчиком. Це занурення в історію і вже перехід до нового. Як це може бути? Саме тому у нас відтворений невеличкий інтер'єр. Можна погортати книгу, познайомитися з літературою, можна зробити фотографію. Ми можемо виписати навіть читацький квиток, будь ласка, а потім вже прийти до бібліотеки, якщо ми хочемо отримати якусь книгу в руки, взяти додому. Саме в бібліотеці можна побачити і виставки повністю. Перша з них – це колекція старих фотографій мешканців Катеринослава Нурії Бусигіної. Загалом 2,5 тисячі світлин. Жінка збирала їх 15 років, здебільшого купувала. Тут лише копії. Колекціонерка показує й оригінал. Були літографічні фабрики, вказані, як правило, на обороті, які випускали бланки. Це була дуже розхожа продукція, тому що люди, як всі, зараз багато фотографуються, в то час вони теж любили виставляти свої зображення на пам'ять. Тому фотограф заказував бланки, наносив свою фамілію, в даному випадку фотографія Бестрякова. Такі проєкти – задля перевтілення бібліотек Дніпра на сучасні простори, де можна не тільки почитати, а й попрацювати за комп'ютером, подивитися кіно, погратися в настільні ігри, поспілкуватися з письменниками, посидіти в арт-кав'ярні та навіть розважити дітей, говорить Євген Хорошилов. Такими років за 5 мають стати всі бібліотеки міста. Із півсотні зостанеться 34. Це перший крок до загального перезавантаження всієї бібліотечної системи. Створення нових, актуальних, сучасних івентів, заходів, які дозволять привернути увагу, повернути людей до бібліотек, повернути людей до книги. Бібліобус поблизу бібліотеки на Щепкіна 10 стоятиме 2 тижні. Далі зупиниться поруч із 4-ю бібліотекою на Червоному камені. Туди привезе вже іншу виставку – ретро-фотоапаратів. А в жовтні – кінцева баса біля 17-ї бібліотеки на вулиці Богдана Хмельницького, 2, з виставкою соціалістичної моди з колекції Андрія Скрипкіна. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».